Ну там же выезжалы, да, выезжалы. Да я пока выйду кругом вот так. Да, ты через забор. Ну, с локтями целоваться не будем. Здравствуйте. Добрый день. Валик, я не знаю, чи той Саша, я не думала, що ти мене не знаєш. Ну, так показую. Слышь, ж бачив на картинки. Ось, в однокласниках. Коли це ми там тільки щезли у нас? А цих двох чоловік я ну, що ти мене не бачиш, диви, як красиво. Та я не змінила. Скажи, така яка була. Ну, красавиця. Та, ну, що ти була? Екатерина тоже такая. Катьку я не знал. Да. Чего? Не, ну мы опять, мы же в одноклассниках встречались, так что я... Она мне прислала запрос. Гутянская за Жиховским в Москве. Что с украинским? Прислала запрос, Катерина. Для Саня Брэнбург. Она просто не было. А потом там за зерные зерки, там она есть, как она фотография. Я Ірка, яка красива. Валя Бондаренко не прийде? Ну, я ж той раз не був. Вона не захотіла просити. Я не знаю, а так і ніяких не було. Ви звуки не поміняються. Луньок. Немає. Я не про неї, а нема. А Люда Павленко, дівчата. Та нема. А як вчора її бачиш? Як? Подожди, вона жива? Бачу. Уровецьку після школи не бачила, Саші немає. Саші Рищенка немає. А це що? Про Сашу Олінівську. А, чию тебе? Ви вже ж переплутались. А, завтра. Взяв дівку. Недавно погуляти. І сам не погуляти. Та таке. В 25 як положено. Ну, сука, чихав зразу. Байдяка помню. Татарчука помню. Хто мені вчора казав? Люда Манькова мені розказувала, що син учився з нами у 10-му. Та кажу, він пішов після 8-ї. Людмила Манькова мені каже. Серега Абросі, Герасименко. Так, теж мене. Ну, я ж їх не знаю. Я з ними познайомилась на встрічі. Серега Герасименко, Сергочка, немає. Немає? Немає, Толя. А я ж перед тим, як їхала, взяла альбом, передивилася, кажу, боже, хоч образ какой. Комишанський в Москві. Ну, оце ж якісь. Ну, вони ж були і в апрелі, вони були. Костішко ж і все. А не в Красному? Оля був. А в хаті? В хаті вона в Москві робила. Вспоминається? На роботі. Ну, не всі. Ну, дівка. Та Данюхен взяв, ну ти молодець.